Після скандалу, що виник у соцмережах та ЗМІ, чиновники вирішили переселити 17 українців, які нещодавно повернулися з Молдови, до санаторію «Куяльник». Спочатку їх розмістили в будинку «Милосердя» неподалік села Лиман Татарбунарського району. Проте там живуть переважно літні люди, які, як відомо, перебувають у групі ризику. Крім того, у корпусі немає ані тепла, ані води. Тепер українці житимуть у санаторії «Куяльник», де умови значно кращі. За дотриманням режиму ізоляції слідкують нацгвардійці. Військовослужбовці забезпечені засобами індивідуального захисту. Крім того, вони регулярно проходять медогляд. У мерії зазначили, що приймати українців, які прибувають із-за кордону, в перспективі можуть ще два санаторії – «Вікторія» та «Мрія», а також готель «Октябрська».